Вломлюватися до квартир крадії стали значно частіше, а від них треба вміти правильно і адекватно оборонятися. Власне, тому у цій студії ми не самі спілкуватися про межі адекватної самооборони будемо з Віталієм Коломійцем, адвокатом, представником Української асоціації власників зброї. Доброго ранку. Доброго ранку, Віталію. Тож скажіть, в яких випадках законодавство взагалі визначає самооборону? Це така, знаєте, дуже велика тема, але коротко, щоб сказати, законодавство у нас насправді досить непогане, воно стало кращим, але юридична практика, його застосування, вона ще поки доганяє той текст, який написаний. Я скажу вам більше, що принцип «stand your ground», я розкажу про нього більше, це той, який застосовується в Америці, про можливість самооборони, але він закріплений навіть не в усіх Штатах Америки. В Україні він закріплений на рівні частини 2 статті 36 Кримінального кодексу. А де... що це за принцип? Це принцип так, означає, stand your ground означає, що ти маєш право оборонятися незалежно від можливості втекти або покликати на допомогу. У випадку протиправного посягання на життя чи здоров'я. Тобто навіть якщо ти маєш змогу втекти, ти можеш все рівно залишитися і оборонятися. До якої міри? Стандартне правило каже, що межі необхідної самооборони, вони розділяються, якби, на, можна їх розділити на два випадки. Перший, що ти повинен оборонятися в мірі необхідній і достатній для негайного припинення посягання. Умовно кажучи, якщо хтось напав, то треба заподіяти шкоду необхідну і достатню для негайного припинення. Тобто добивати там на землі не треба, додушувати там, чи ще контрольні якісь постріли робити по ногах, коли напад припинився. Що в такому випадку і буде межею? На жаль, законодавство визначає таку універсальну межу, як розмір заподіяної шкоди нападнику. Тобто для необхідної оборони допускається заподіяння шкоди не вище середньої тяжкості. Тобто тяжка шкода буде мати наслідком покарання за перевищення меж необхідної оборони. Але є три випадки. Тяжка – це реанімація? Ну, тяжка, яка в момент заподіяння без відповідної медичної допомоги може призвести до смерті людини. Або така, яка пов'язана з непоправним знівеченням обличчя, або яка пов'язана до втрати функції органу. Ну, тобто це такі випадки тяжкої шкоди. І є випадки, коли межі не застосовуються взагалі. Тобто для законодавства це дуже високий показник, високий критерій, але, на жаль, юридична практика і судова, вона ще радянську традицію доганяє і ніяк не може вже адекватно застосовувати те, що в нас написано щонайменше 18 років. Це такі випадки, коли межі не застосовуються, і шкода нападнику може бути заподіяна будь-яка. Перше, це коли людина відбуває озброєний напад на себе, коли відбуває напад групи осіб і коли відбуває протиправне насильницьке вторгнення в житло чи інше приміщення. Тобто це означає, що якщо в наше житло хтось війшов без дозволу, це означає, що ми можемо самооборонятися? Дивіться, тут є важливий момент і важливий аспект. Мене це часто на різних семінарах запитують. В законі написано протиправне насильницьке вторгнення в житло або інше приміщення. Мене часто записують. А от на двір хтось до мене зайшов, власне. На двір. Ну, посягання на ваше життя і здоров'я не здійснюється. У мене був випадок. Але це вночі ваша приватна власність. Так, ну, але якщо ви такий рейнджер і кажете, о, моя приватна власність, давай тобі відстрелю ноги, а людина просто випадково гриби збирала, помилилася. У мене був випадок буквально з моїм сусідом. Чую, собака його гавкає. Ну, думаю, ну що таке, там перша година ночі, дивлюся в вікно, він вийшов, там на двір почав розбиратися, думаю, теж вийду, допоможу. Виявляється, що п'яний інший будівельник переліз і пробував, думав, що вольєр – це калітка чи фіртка, щоб вийти назовні. І він цей вольєр пробує відкрити, ну і хоче вийти, бо десь заблудився просто в цьому приміщенні. Просто п'яна людина. Ну, очевидно, що не треба заподіювати ніяку шкоду її життю і здоров'ю, бо ну, такий просто казус, такий випадок. Ну, тут треба завжди розуміти, чи є протиправне посягання. В першу,
першим ділом міряєте, чи є протиправне посягання на ваше життя. Ну, так, далі на здоров'я, агресія. А далі вже ну, оцінюйте, настільки адекватним є посягання на власність. Бо може бути так, як воно зазвичай розвивається. Ви хочете припинити протиправне посягання на власність, хтось зламує вашу двері. Машину чи двері, ви побачили. Починаєте зупиняти, в цей час відбувається посягання на ваше життя чи здоров'я. Ну, тому воно зазвичай так розвивається. Ну, ви кажете, що, наприклад, не можна заподіювати тяжких травм, бо інакше це вже буде перевиконання цієї самооборони. Да. Але ж ми знаємо про стан ефекту, ми знаємо про те, що іноді напад може бути настільки несподіваним, або, можливо, настільки людина може перелякатися і переоцінити ніби свої сили і заподіяти вже непоправної так. шкоди. Ми, знову ж таки, не забуваємо, що є три випадки, які не кажуть ні про які межі. Так, протиправне насильницьке вторгнення в житло, відбиття групи, нападу групи осіб і відбиття озброєного нападу. Так, ми про це не кажемо. Інші побутові випадки, як ми називаємо їх, один на один, так, да, чи щось подібне. Ну, в такому випадку, дійсно, оскільки життя людини цінується досить високо і, очевидно, ну, вважається, ніби так, якби в теорії права, що нападник не мав умислу вас там вбивати чи ще якось. І отака просто побутова бійка, і внаслідок якої один там загинув або отримав тяжкі тілесні ушкодження, то інший матиме покарання таке от у вигляді перевищення меж необхідної вироби. Але це всього-навсього там 2 роки умовно, просто буде процес і так далі. Це злочин невеликої тяжкості. Це, умовно кажучи, на рівні. Він покарання за нього нижче навіть за вбивство з необережності. Угу. Наша журналістка з Харкова Світлана Стеценко підготувала сюжет про те, про випадки притягнення до відповідальності за самооборону в Україні і про те, наскільки наше законодавство справедливе. Давайте подивимося, потім проаналізуємо. Проаналізуємо, прокоментуємо його. Право на необхідну оборону – так називається стаття Кримінального кодексу України номер 36. У ній йдеться і про межі цієї самооборони. Згідно з документом, ви можете заподіяти нападнику легкі чи середні ушкодження, але за важку шкоду чи смерть будете відповідати перед законом. Лише у 3 випадках захищатися можна як завгодно, використовуючи зброю чи інші предмети. Якщо нападник озброєний, якщо на вас напала група осіб, якщо хтось намагається незаконно проникнути у ваше житло. Проте відомі випадки, коли самооборона призводить до кримінальної відповідальності. На мене скоєно новий замах, ось моя рука. У мене якесь рука. Поранення голови, я відчуваю. Так, в тебе підбите око, в тебе там синець, рана. І в мене розрізана рука. На цих кадрах одеський активіст та учасник Революції Гідності Сергій Стерненко показує поранення після нападу. У 2018-му на нього було вчинено 3 замахи. Під час останнього він і сам смертельно поранив одного з нападників. Справу провадять як умисне вбивство. Сам Стерненко стверджує, це був самозахист. Однак чоловіка взяли під домашній арешт. Слідство триває і досі. На початку серпня Сергію пом'якшили запобіжний захід до нічного домашнього арешту. 36 стаття Кримінального кодексу наголошує, якщо нападник один, захист має бути співмірним. Наприклад, на вулиці між 2 чоловіками починається бійка. Один з них, захищаючись, бере з підлоги палицю та б'є нею нападника. У першого – тяжка травма голови, а жертву нападу притягують до кримінальної відповідальності попри те, що це був самозахист. За логікою суду, жертва мала захищатися голими руками, адже нападник був беззбройний. Попри те, що українське законодавство досить чітко визначає, у яких випадках громадянин може захищатися від нападників, навіть використовуючи зброю, подібні приклади показують недосконалість статті про необхідну оборону. Так, ну от почули від Світлани Стеценко, що українське законодавство недосконале. Ви казали на початку нашої розмови, що, власне, спочатку закон був трішки менш ефективним, зараз більш ефективний. Ну, але, мабуть, є ще десь місце для роботи над собою. От, власне, скажіть, які, можливо, недоліки, от як покращити в Україні, регламентувати, власне, таку річ, як самооборону? Ну, бачите, законодавство недосконале лише в одному контексті, лише в одному. Це засоби самозахисту.
чи вони доступні для громадян. Умовно кажучи, ви заходите з себе в житлі, наглі розбійники просто фомкою взламують двері, чим ви будете їх захищати? Так показували якоюсь там качалкою цією кухонною, чи чим ви будете захищати? Чи є у вас ефективні засоби самозахисту свого житла, рідних своїх, які у вас вдома знаходяться? Ну, нам тут деякі недалекі фахівці з МВС рекомендують, так захищайтеся, купіть мисливську рушницю і нею захищайтеся. Більш-менш непоганий засіб самозахисту, але він надмірно агресивний, тому що летальність від застосування мисливської зброї, вона висока, понад 80%, куди би ти там не стрельнув. Тому що сам загримеш заграти. І почнеться оці проблеми. Натомість пістолети, як засоби самозахисту, яку використовує, до речі, поліція, вони ж для себе чомусь використовують засоби самозахисту, короткоствольну зброю, от вона для громадян України зараз недоступна виключно на рівні інструкції МВС. Відповідно, також немає закону України про зброю, який би визначав певні межі і порядок застосування цієї зброї. Така стаття, наприклад, яка є в законі про поліцію, там 46-та, здається, в них стаття, яка визначає порядок застосування зброї. Що за чим слідує, як ти повинен застосувати, відносно кого ти зброю в жодному випадку не можеш застосувати. Там вагітних, нападу там, якихось малолітніх і так далі. Добре, а чим тоді захищатися людині? Якщо вона хоче самооборонитися, чим, що використовувати? Ну, наразі в нас, якби, в магазинах зброярських доступна зброя спортивна і мисливська. Ну, в нас, в принципі, в цьому плані там проблем немає. Можна купити таку гармату Bushmaster і звідси можете захищатися аж до центра Києва. Почекайте, ну, але це... Але ж потрібен дозвіл. Є зброя, та на яку потрібен дозвіл, є зброя, на яку дозвіл не потрібен. Ви бачите, це законодавство настільки маніпулятивне, ну, надміру маніпулятивне, тому що воно все не на рівні закону врегульовано, а на рівні інструкції МВС. І ось дивіться, випадок, коли людина захищається просто звичайним ножем, складним, який продається в магазині і не є ніякою холодною зброєю, бо холодна зброя – це така зброя, яка... Ну, там, якби, якщо ви клинок собі уявляєте, там, чи штик-ніж, де в нього такі гарди є, що ти там замершою рукою чи обмокрілою в будь-якому випадку нанесеш ураження, а не просто туристичний ножик. То це законодавство настільки недосконале, і всі ці експертизи проводяться експертними установами МВС, що вони на один той самий предмет можуть дати три різних висновки. От у випадку ви показували Сергія Стерненко, у його випадку в нього був звичайний складний ніж, який він купив в магазині, з якого було технічний висновок спецтехніки, що це не є холодна зброя. Натомість експерти МВС кажуть, ні, є холодна зброя. Потім інші експерти НДКЦ кажуть, ні, не є холодна зброя. Так як не втрапити в таку ситуацію? Не купити ніж як і потім дізнатися, що це часом холодна зброя? Я вам кажу, що тут єдиний спосіб – це тільки змінити практику. Бо це, бачите, маніпуляції на рівні кожної окремої людини. От якщо... Кожен, хто вболіває за розвиток цього права в Україні, буде докладати зусиль в боротьбі за це право. Ну, умовно кажучи, слідкувати і підтримувати справу Сергія Стерненка і дивитися, в чому там відбуваються маніпуляції на рівні прокурорів, як вони той складний ніж перетворюють в холодну зброю і чому це взагалі можливо і як цьому протидіє сторона захисту. Ну, власне, оскільки ви кажете, що мало зброї доступно для звичайних цивільних громадян для самозахисту, треба удосконалювати, мабуть, свої навики із рукопашного бою. Власне, наша кореспондентка із Чернівців Ксенія Вербовська долучається до нашої розмови. Вона просто зараз перебуває із професійним тренером по самообороні. І, Ксенія, вітаємо вас у прямому ефірі, передаємо слово. Доброго ранку, колеги. Отож, сьогодні з тонкощами самооборони нам будуть допомагати двоє буковинців. Це Олег Плешка, інструктор патрульної поліції, та Ірина Романюк, учасниця курсу з самооборони. Добрий ранок. І одразу до вас таке питання. Ви викладаєте різноманітні прийоми самооборони поліцейським. Настільки часто ваші колеги взагалі звертаються до вас за допомогою такого формату, і настільки часто їм приходиться в процесі роботи застосовувати такі прийоми? Під час затримання мої колеги, звичайно, застосовують прийоми, але не всі, тобто окремі, ну, окремі випадки, вони беруть окремі блоки з цих тренувань, що я їм веду. Я маю
змогу ходити на їздити на різні семінари, і там нас навчають різну техніку, дають нам. І я коли по приїзду роблю їм тренування, і звичайно вони використовують окремі такі блоки з цих прийомів. Тобто всю техніку вони не використовують. Питання до вас, пані Ірино. Ви пройшли курс з самооборони. Скажіть, чи вам приходилося в житті застосовувати ці прийоми? Ні, на щастя, не доводилося. Я сподіваюся, що і не доведеться, але варто мати ці прийоми в своєму арсеналі для того, щоб в разі необхідності все ж таки мати змогу їх використати. І, до речі, про необхідність. Якщо, наприклад, по відношенню до вас, наприклад, на вулиці буде такий прояв агресії з боку, як ви радите діяти? Одразу почати застосовувати прийоми самооборони чи, можливо, вирішити питання в іншому якомусь такому форматі? Звичайно, ні. Звичайно, це, в першу чергу, це розмова, тому що треба подивитися і оцінити людину. Вона, може, просто хотіла так залякати, чи, ну, не... Людина, яка хоче бити чи якось проявити таку агресію, вона робить це першою. Вона не буде говорити багато і так далі. Якщо людина починає більш так розтягувати розмову, це зрозуміло, що це людина не збиралась бити, тому треба її витягувати на розмову, пояснювати, чому це погано, чим це може закінчитись і для неї. І тому це битва спочатку психологічна. А от якщо говорити не про психологічну битву, а про битву реальну, давайте почнемо з основ самооборони. Які такі найпростіші прийоми потрібно запам'ятати і які можна застосовувати в буденному житті? Почнемо з основ. Декілька порад, скажу. Ви можете використати всі підручні засоби. Тобто це є сумочка, це є ручка, це є телефон. Тобто ми зараз розглянемо більш такі моменти з Іриною, які ми більш не тренувалися, так? А будь-які підручні засоби, вони дієві. І основні принципи – це 3G, це глаза, горло, геніталії, по яким треба бити, якщо вже довелося, вже дійшло до цього моменту. Так, теорія – це добре, практика – ще краще. Давайте перейдемо до перших прийомів. Ми розглянемо один момент, так, наприклад, ситуація. Схопили за горло. Це було швидко і блискавично. Так. А як щодо другого прийому? Наприклад. Є інші моменти, коли п'яна людина так хоче підійти, наприклад, і людина вже відреагувала, побачила, що є толпа людей, з цієї толпи є більш такий агресивний, підходить і починає хоче чіплятись, да, і починає, наприклад, махати руками. Раз, людина згрупувалась. Так само. Якщо розібрати конкретно принципи цього, в чому суть? Саме якщо розібрати механізм цього прийому поетапно? В першу чергу згрупуватись, щоб людина зрозуміла, де вона є, щоб побачила, наприклад, обстановку вліво-право, щоб їй нічого не заважало. Згрупуватись – це саме важливо, щоб вона підняла руки, оцінила ситуацію, а вже далі все залежить від арсеналу людини. Якщо вона вже, наприклад, натренувалась, вона тренується, вона людина, ходить на тренування і так далі, вона застосовує те, що вона вміє добре це робити. А зараз покажу, наприклад, більш такі прості прийоми. Якщо, наприклад, людина вже, вона умовно важить чоловік 90-100 кілограм, його повалити, супер. Не дуже це і можливо, так? Да? Умовно. Вас ось, схопили за волос. Раз. Розумію. Вже вступати в якийсь ближчий контакт немає потреби. Тобто відштовхувати? Відштовхувати, так. І обов'язково оцінювати ситуацію, подивитись на нападника, в якому він стані, подивитись наліво, направо, назад, чи все добре, чи... І ще одну ситуацію я вам покажу. Наприклад, волосся одне, плече, наприклад, хочу вас розвертати. Раз, два, так само. Бити по вразливим цілям. Тобто задача вивернутися, по-перше, і відштовхнути одразу. Блокувати ту руку, яка вам може наносити якийсь урон, нанести. Якщо говорити про повалення, як це правильно зреалізувати, як це відбувається, щоб я зрозуміла, як людина недосвідчена? В чому принцип? Наприклад, у нас в поліції так само є речаги, є локоток. Ми давимо на локоток, ми піднімаємо локоток, але сам лікоть.
і згинаємо руку. Тобто великий палець йде до голови, лікоть йде вниз. І я стараюсь руку поставити на лікоть, тобто не на плече. Якщо я ставлю на плече, людина сильна, вона ще може мою руку взяти. Зрозуміло? Тобто моя задача, якщо, наприклад, це дівчина, зробити тичковий удар в пах, в горло, в очі і перейти на руку надавити. Тобто лікоть піднімається вверх, рука вверх. Раз. І тут я давлю. Рука вверх, і тут я давлю вниз. Якщо говорити про помилки під час самооборони, скажіть, будь ласка, чого не варто робити, що буде помилковим і неефективним? Якщо вже сталася якась певна неприємна ситуація, головне не ставати в ступор, не панікувати. Це саме головне. Тому що коли людина панікує, то вона про все забуває, і тоді всі її десь моменти, що вона десь побачила, їй десь розказала, вона десь пробувала, вона в той момент забуває, і вона не знає, що робити. Більш дієво, якщо навіть, ну, це є десь відкритий простір, кричати. Кричати про допомогу, кричати пожар, кричати поліція. Тобто це так само дієво. Неодноразово спілкувалася з дівчатами, які десь попадали в певні такі неприємні ситуації, і вони ось застосовували такий метод, і він дієвий дійсно. Тобто, ну, люди розвертались, колеги, дивилися. Дуже дякуємо вам за такі цінні поради. Насправді, ми розуміємо, що, очевидно, таке тренування із самооборони потрібно відвідати особисто. Дякуємо тобі, Ксенія. Також передаємо велике дякую тренеру Олегу Плешці і повертаємося до студії. Ми продовжуємо розмову з адвокатом, представником Української асоціації власників зброї Віталій Коломієць. Доброго ранку вам ще раз. І скажіть, будь ласка, ми бачили усі ось ці протести в Сполучених Штатах Америки. І там бачимо, що часто поліція використовує електрошокер. Наскільки в Україні, наприклад, якщо купити собі електрошокер для самооборони, наскільки це взагалі легально і наскільки це можливо? І чи можна його купити? І чи можна його купити, власне? Ну, насправді, в інтернеті продається все, знаєте, а є, знову ж таки, інструкції МВС, які обмежують, називають, відносять ці речі до спецзасобів, так як і там газові балончики певної категорії і так далі. І в магазинах вони так широко не продаються. Знову ж таки, через ці обмеження радянського штибу, які запровадило МВС, які сама регулює. Натомість тим, кому треба, вони відповідну зброю самозахисту, короткоствольні пістолети, вони роздають там в вигляді нагород, тому вони собі формують окрему касту таких. Ті, хто мають право на захист. Я що хочу важливе сказати? Здорова, міцна людина, вона не так часто є об'єктом нападу. Насправді, якщо ми об'єктивно будемо дивитися статистику, то нападають на бабусь, пенсіонерів, ті, хто легка є жертва потенційним розбійникам. Так їм важко відбитися, значить їм треба мати якісь засоби спецзахисту. Я мрію про той час, коли не будуть ходити молоді люди на тренування. Це обов'язково робити. Я мрію про той час, коли бабуся вдома сама, чи мама з дитиною, яка лишилася з маленькою, чи людина з інвалідністю на візку має засоби самозахисту, почувається як мінімум впевнено, їй буде чим відбитися. На вашу думку, які самозахисні засоби повинні бути дозволені? Це ті, які використовує сама поліція. Чим вона себе обороняє? Короткоствольними пістолетами. Значить, такі пістолети повинні бути доступні за певною програмою навчання для інших громадян. Пройшов навчання, ну, якби своє ментальне здоров'я підтвердив лікаря, все. Ну, а скажіть про електрошокер. Ми так і не договорили, чи можна його, наприклад, використовувати для своєї самооборони. Ні, послухайте, ви адвоката питаєте, чи можна. Ну, якби для мене можна все, згідно Конституції, що не заборонено закону. Закон, який би забороняв, так і короткоствольна зброя законом не заборонена. Є просто інструкція МВС. Добре. Що ж, зрозуміло. Ну, ми насправді вам дякуємо за такі детальні пояснення про те, як потрібно і до якої міри можна самооборонятися, так, аби самому не набути проблем і не сісти за грати, і не переборщити зі своїми силами. Власне, друзі, нагадаю, що у цій студії був Віталій Коломієць, адвокат, представник Української асоціації власників зброї.